О 8:30 у спорткомплексі Тернопільського економічного університету розпочинається перший тайм. У кожній команді по 7 гравців. На 5-й хвилині першого тайму рахунок відкриває львівська команда «Галичанка». Перша партія закінчилась з рахунком 10-21 на користь львівської команди. Я задоволений грою, тому що це ми приїхали без основи. Наші дівчата 11 класу, вони зараз в Миколаєві з Галичанкою грають в суперлізі. А я взяв менших, молодшу трошки вікову групу, щоб наігрувати молодших для свого віку. Тому результатом задоволений. Звісно, є багато помилок, які треба виправляти, але в таких іграх якраз помилки і проявляються. Щось виходить, щось не виходить. У нас такі наступні етапи і завдання в нас завжди одне. Це тільки чемпіонство. Зараз те, що ми граємо групові раунди, то це йде підготовка. Якраз ми на цій підготовці практикуємося і виявляємо помилки, щоб йти далі. Під час другої партії команди беруть тайм-аут. Тренери дають настанови командам. Через порушення правил гравцем Галичанки суддя призначає пенальті. Обідно, що деякі ключові гравці травми отримали по ходу ігри і так мусили хто з лавки виходити і доказувати, що вони щось вміють, щось це. Багато своїх м'ячів мене забили, реалізація підвела. Львівський спортінтернат, де зібрані кращі діти майже з цілої України. А в нас звичайна спортивна школа, діти тільки з міста Тернополя. Працювати є над чим. Щойно пролунав фінальний свисток з рахунком 20:38 перемагає львівська команда «Галичанка». Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини.